Всім привіт! Мене звати Наталія, і я викладач у навчальному центрі «Поліглот». Мама, ich sehe hier einfach keine Butter im Kühlschrank. Мама, я не бачу масла у холодильнику. Die ist doch dort. Hast du Tomaten auf den Augen? Воно ж там. У тебе що, помідори на очах? Tomaten auf den Augen haben. Цей вираз перекладається як «мати помідори на очах». Цей фразеологізм означає «не бачити того», що всі інші добре бачать, не помічати чогось дуже очевидного та ясного всім. Sag mal, siehst du das wirklich nicht? Du hast wohl Tomaten auf den Augen. Скажи, будь ласка, хіба ти нічого не бачиш? У тебе що, помідори на очах? Чому помідори? Походження цього фразеологізму невідомо, але, вірогідно, вираз цей пішов у зв'язку з тим, що людина, яка дуже втомлена та сонна, має червоні очі. І крім цього, людина у такому стані буває дуже неуважна і не помічає очевидних речей. Viel Spaß beim Lernen! Хочете знати іноземну мову? Записуйтеся на курси у навчальний центр «Поліглот».